За вихід у фінал змагається команда ліцею номер 17 і 21 школи. Перемога з рахунку 2-0 здобуває вчителі ліцею. Учасник змагань Ярослав Федоренко каже, деякі спортсмени їхньої команди волейболом займалися професійно. Першу партію вдалося нам дуже легко. Перемогли з різницею більше 10 м'ячів, другу партію. Трошки ми розслабилися, багато помилок поробили, але довели гру до перемоги. 2-0 закінчили. Раніше хтось займався волейболом, так у нас в команді є, що займалися, зараз вже так для себе. Директор ліцею номер 17 Вадим Пірх переконує, працівники ліцею регулярно займаються спортом. Протягом 3 років ми кожного дня в понеділок собі після занять часа 2 граємо волейбол, футбол, міні-футбол. Ми переважно дивимося на те, що показують наші учні, а тут ми, як директору, є можливість подивитися, на що мої варті, мої колеги, окрім того, що вони в мене всі гарні фахівці своєї справи. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Вадима Коричак розповідає, змагаються команди, які перемогли у своїй підгрупі. Сьогодні розпочали фінальну частину наших змагань серед працівників департаменту освіти, де змагаються 4 команди. Вже відбулася перша ігра, це колего із ЗОШ номер 27. Перемогла команда колего, вона буде змагатися за перше місце. І от зараз іде друга ігра, змагаються команди ЗОШ номер 21 та ліцей номер 17. У змагання було заявлено 12 команд, проте команда господарів залу не змагалася, розповідає директор школи номер 25 Іван Душкевич. Наша школа теж має гарні традиції серед учнівських команд міста. Ми посідаємо завжди призові місця, але вчительська команда не брала участі. Розумію, що свої стіни допомагають, але так щось ми... Вчителі не зібрались. Золото здобула команда ліцею номер 17. Срібло команди колегами імені Володимира Козуміка. Третя команда школа номер 21. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.